Я сподіваюся, що президент Байден, я ще раз звертаюся до американської адміністрації, до президента Байдена, оскільки абсолютно наявний, кричущий факт територіальної агресії, військової агресії Росії проти України, захоплення української території, частини нашої території на Донбасі, Сполучені Штати, Європейський Союз, наші союзники повинні ввести негайно санкції за агресію проти України. Це єдина можливість зупинити подальший наступ Путіна на Київ, подальшу агресію проти України. Слабкість у цьому питанні приведе до провокування Путіна на нові захоплення наших територій. Декілька разів ви сказали про наступ на Київ. Наскільки ймовірно, що ескалація конфлікту не тільки на Донбасі ймовірна, а й повномасштабний наступ по всій території, сьогодні, в тому числі ніколи. На Київ? Сьогодні, як ніколи. Величезна загроза. Це абсолютно очевидно. Дай Бог, щоб цього не сталося. Станеться це чи ні, це залежить виключно від нас, від реакції міжнародної спільноти. Якщо зараз показати Путіну, що всі попередження, які лунали до цього, це не слова, а дії, це єдина гарантія разом із Збройними силами і з опором українського народу, загальним, єдиним, об'єднаним опором українського народу, це єдина гарантія від того, що Путін не віддасть наказ про наступ на Київ, про пряму військову агресію проти України. Якщо слова, які лунали до цього, про санкції, про відповідальність Путіна, якщо слова світових лідерів залишаться словами, вони посилають прямий сигнал Путіну, що він може йти далі, захоплювати Україну, захоплювати території.